100 років. В історичному масштабі це так, як відбулось вчора. 100 років тому наша велика українська нація сказала про те, що ми хочемо мати власну державу. І ми будемо за неї боротися. І так утворилась потім Велика Україна. Велика Україна, яка мала всі шанси тримати свою державність, боротися за кожного свого громадянина і рухатись вперед. На жаль, Велику Україну зрадили. Як всередині, так і зовні. І, до речі, ті, хто зрадили, також потерпіли. І від більшовицької Росії, і від викликів, які постали перед їхніми націями. Потім прийшли більшовики. І потім наша нація отримала одні з найтрагічніших історій і сторінок в нашій історії. Потім були голодомори, потім були репресії, потім було знищення українського священства, української інтелігенції. Потім ті, які сьогодні сидять в Москві і розповідають об Великій Росії, підписували з нацистською Німеччиною пакти Молотова-Ріббентропа і кроїли, як по серцю, Україну. А потім Україна знову повстала. Повстала як незалежна держава. Знаєте, що мені спало на думку, коли я дивився чудову виставу наших неймовірних буковинських акторів? Так ми є учасниками тих самих подій. Тільки не 100 років тому, а зараз. У 2014 році ми так само повстали. І так само на Великі Вічі приходили сотні тисяч українців, які сказали, ми не повернемось в Радянський Союз. Ми боремось за себе, за свою гідність, за свою націю, за свою країну. Ми боремось за Європу, тому що нам туди. Ми не дамо нікому керувати в своїй країні. І знову це колесо історії, воно однаково повертається. Путін відправив танки в Донецьк, в Луганськ, відірвав шмат української землі і анексував Крим. Він був переконаний, так як він гідний учень сталінських більшовицьких лекторів, що Україна не встоє. Він був переконаний, що Україна паде, як це було 100 років тому. Він був переконаний, що українці не візьмуть зброю боронити свою державу. Але ми були переконані, що нам не те, що нікуди відступати, а нам є за що боротися. За кожну українську родину, за кожну українську фамілію, за нашу землю. І ми встояли. Ми встояли, маючи російські танки на своїй території. Ми встояли, маючи країну на межі банкрутства. 108 тисяч на рахунку в казначействі на всю державу. Ми встояли при відсутності армії, міліції, збройних сил. Ми продемонстрували, що ми нація, яка вміє згуртовуватися. І зараз дуже важливо. Оцей фундамент, фундамент нової України, який ми заклали в 2014 році, але основа якого ще 100 років тому була закладена нами, буковинцями, на Буковинському віччі. Не просто уберегти, а збудувати на цьому фундаменті українську хату. Війна не закінчилась. І ворог не спить. Він чекає. А це він уміє робити. Він чекає, чи знову українська політична еліта
розсваряться. А ми були майже на межі цього. Я вам скажу, мені не просто з Петром Порошенко працювати. Але заради України ми знайшли в собі сили перегорнути сторінку боротьби за владу і боротися виключно за державу. Далеко не все вирішено. Суспільство, воно травмоване. І це природньо. Кожен з нас. І війна, і втрати близьких, втрати знайомих, неупевненість в завтрашньому дні. Але це не той дух, який дає силу для успіху. Ні. Тільки дух єдності і впевненості. І відповідальності кожного з нас. За свою маленьку ділянку роботи. Перед собою, перед своїми рідними і перед країною. Тільки ця енергія дає енергію будівництва великої України. 19-й рік буде непростий. Він непростий і економічно, він непростий і політично. Ви бачите, дорога громада, що навіть серед наших західних партнерів не завжди можна почути чіткий голос підтримки України. Я не міг подумати, що ми дійдемо до ситуації, коли Угорщина, чи навіть поляки, не завжди будуть поділяти позицію підтримки України. Зрозуміло, що Росія своїх планів не змінить. І тут, в цьому шановному залі, сидить дуже багато інтелігентних, розумних людей, істориків, тут мій батько, моя мати, які знають, як це було в минулому. А ми знаємо, що ми не маємо права допустити цього минулого. Тому в 2019 році наше основне завдання – не дати можливості реваншу. Сплячий реванш уже є. В тому числі і в нашому місті відбувся реванш. Коли змістили законно обраного проєвропейського мера. Це не так далеко, це тут все. В масштабах України вони так само очікують на реванш проросійських сил. Наша відповідь тільки одна. Ми любимо свою країну. Ми готові боротися за свою країну. І ми переможемо. Ми це доказали і будемо доказувати. Слава Україні!